Щоб вона часто. Так. Вітаю, шановні слухачі нашого вебінару. Ми продовжуємо нашу рубрику про активний педагог. І сьогодні у нас в гостях доцент кафедри фізики кристалів Мацокін Дмитро з дуже актуальною темою – комп'ютерний зір. Але тема підібрана так, для такої аудиторії, що це науково-популярна лекція. І я думаю, що ми зможемо більш розібратися в цій актуальній темі, поставити питання і продовжити наше навчання. Передаю вам слово, будь ласка. Дякую. Так, шановні, увімкнулась? Так, ми бачимо вашу презентацію. Дякую. Сьогоднішня розмова присвячена такій темі, як комп'ютерний зір, або, як бачить, термінатор. Тобто це стосується науки, комп'ютерний зір, computer vision, і деяких аспектів, деяких підходів, які використовуються у цій науці. Але спочатку поговоримо про те, про що взагалі йде мова, і звідки це все взялося. Увесь комп'ютерний зір, він пішов як розвиток діяльності з відеоспостереження. Це розпочалося десь у 30-х роках 20-го століття. Першим таким масовим промисловим, можна сказати, серійним застосуванням відеоспостереження вважається це записи старту ракет V2. Ну, ось тут на цих кадрах показаний вдалий старт. З нього, ну, фахівці, можливо, щось винести й можуть. Але ж основна ідея була в тому, щоб записувати невдалі старти і записувати, і люди їх потім аналізували, де щось пішло не так, вибух почався з якої частини ракети і так далі. Тобто фіксувалось щось, а потім люди аналізували запис. І ось з 40-х років, з 30-х-40-х років це почалося, потім активно розвивалось, і ми бачили багато таких камер усюди встановлених. І, по-перше, вони фіксували щось. Вони фіксували, записували спочатку на плівку, потім на якісь інші носії. І якщо щось траплялось, люди потім могли це аналізувати. В міру розвитку цієї технології, в міру того, як збільшувались обчислювальні можливості, ці розширювали межі відеоспостереження. І робили так, щоб не лише фіксувалось, а щоб автоматично можна було аналізувати щось. Скажімо, відстежувати якісь небезпечні дії або виокремлювати якісь об'єкти небажані, або слідкувати за людьми, які не мають бути десь. Поступово десь з кінця 70-х, початку 80-х років ця ідея відеоспостереження, розширення його меж з відслідкуванням, автоматичним відслідкуванням об'єктів, ця ідея розширювалась. Тобто, ну, все більше і більше навантаження припадала на автоматичний аналіз зображень, автоматичний аналіз відео. І нарешті вже у 21 столітті прийшли до систем автоматичних, що самі вміють орієнтуватись у просторі завдяки зору. Наприклад, ось тут показано такі
процес налаштування автопілоту Тесла, де ми бачимо, він якимось кольором позначає потенційних учасників дорожнього руху. В принципі, в автомобілях Тесла, у легкових автомобілях є, ну, як вони пишуть, чотири основних камери і кілька допоміжних камер. Спочатку, коли вони вводили цей свій автопілот, вони більше покладались на лазерний далекомір, але ж імовірно, у зв'язку із тим, що він є все ж таки пристроєм досить дорогим, вони обіцяли десь з кінця 22-го, спочатку 23-го року повністю перейти на аналіз навколишнього середовища, базований на камерах, звичайних оптичних камерах. Зробили вони це чи ні, я сказати не можу, ну, але обіцяли. Це один приклад. Інший приклад це з кінця 20-го століття, початку 21-го активно стали вивчати Марс. І ми розуміємо, що якщо луноходам на Луні можна було, на місяці можна було керувати віддалено з Землі, там час проходження сигналу туди-назад десь до 3 секунд, то відстань до Марсу, як ми знаємо, від приблизно там десь 3 до 20 світлових хвилин, тобто множимо на 2 і отримаємо, що від 6 до 30 з гаком хвилин йде сигнал до Марсу і до Землі. Тобто керувати віддалено неможливо, в принципі. Тому ці всі марсоходи мають якось орієнтуватись у просторі самі. Завдяки оптичним камерам, завдяки також там використовують і лазерні далекоміри також. Але ж тут ще одне є таке, що для автомобіля Тесла, мабуть, не критично, а для Марсу, мабуть, критично, що камера вона працює ж у пасивному режимі і не дуже витрачає енергію. А якщо ми якийсь радар застосовуємо, то він має щось випромінювати і витрачати енергію. Тобто, ну, більше стали також покладатись на камеру. Ну і нарешті вже нещодавно створили серію повністю автономних роботів. Ну, від ось це приклади роботів від компанії Boston Dynamics, які покладаються повністю, орієнтуються у просторі завдяки камерам. Ну і як те, що буде потім, ну це ось такі автономні роботи від компанії Skynet. Тепер перейдемо до задач комп'ютерного зору. Що ми хочемо отримати? Ми хочемо зрозуміти, що саме зображено. Ну, а це означає, що? Тобто ми, коли дивимось, ми розуміємо, що зображено, і в принципі ми можемо якось порівнювати об'єкти між собою, тобто кути якісь визначати, тобто отримувати не тільки якісну, а й кількісну інформацію також. Це те, що вміємо ми. І ми хочемо, щоб приблизно те саме вміли і комп'ютери також. Ну, стосовно смислової інформації. Ну, ось ми дивимось на фотографію, і ми багато чого сказати про це можемо. Ну, наприклад, ми можемо класифікувати цю сцену якимось приблизно таким чином.
Що небо зверху, земля знизу. Що це знято поза приміщенням, що це є якесь місто, що тут є люди. Ось там і автотранспорт. Ну, якщо придивитись уважно, ми бачимо, що це Париж, що це Тріумфальна арка. Ми от сподивились, і ми це все бачимо. Також ми можемо виокремити якісь об'єкти, тобто класифікувати ті об'єкти, які тут є. Ну, наприклад, сказати, що ось тут у нас небо. Не бачу, що нам там показують. Ось що тут дерева. Є ось легкові автомобілі, мотоцикл, там зелений автобус десь. Ось це є будівля, ось тут люди, і які рухаються. Ну, а є тут люди, які рухатись не будуть точно, тому що це ось тут статуї. Ми все це бачимо. І з точки зору, якщо нам потім треба буде слідкувати за чимось, ми крім цього можемо ще і класифікувати це стосовно руху та можливої зміни форми. Що ось ця частина буде себе поводити як небо. Це точно не буде рухатись. Ось ці учасники дорожнього руху будуть рухатись та не змінювати форму. Люди рухаються та змінюють форму. Ну, дерева поводять себе як дерева. Вони трішки можуть рухатись. І це ми все бачимо, поглянувши на фото. Хочемо, щоб це також міг робити комп'ютер. Якщо, скажімо, ми бачимо не все, то нам тут людям може якусь, ми можемо припустити щось, виходячи зі свого життєвого досвіду. Інколи це буде правильно, інколи це буде неправильно. Тобто, якщо не видно неба, як визначити, де тут верх, а де тут низ? Ну, з життєвого досвіду ми бачимо, що це щось дуже похоже на автомобіль, є колеса, ну, все, що потрібно є, і, мабуть, там, де колеса, там низ, а там, ну, а в іншій частині це верх. Інколи це, в більшості випадків це так, інколи ми також помилитись можемо, і це один з прикладів того, що люди можуть помилитися, а комп'ютер, ну, тим паче, тому що якщо подивитись на цю фотографію повністю, вона буде виглядати якось отак, де нам вже не зовсім зрозуміло, де верх, а де низ. А якщо її перевернути, то ми зрозуміємо, що це, ну, всього-навсього автосалон Toyota, ось такий креативний. Тому інколи ми помилитись також можемо. І ми хочемо, щоб комп'ютер помилявся не набагато частіше, ніж ми. Для того, щоб зрозуміти взагалі, що зображено, ми, по-перше, маємо зареєструвати, якось отримати зображення, зафіксувати його, а потім його проаналізувати якось. Стосовно реєстрації зображення, тут навіть у комп'ютера є величезна перевага перед людиною. Тому що, ну, всі ці камери, вони базуються на принципі в камери обскури, мабуть, так краще казати. Тобто це темне якесь замкнене об'єм, де є одне джерело входу з променів, і ще там з 15-16 століття відомо, що ми так можемо отримувати зображення. В 16 столітті не було засобів фіксації цього зображення. Ці засоби з'явились у першій половині 19 століття, стала розвиватись фотографія, але ж ми кажемо про комп'ютери, тобто вже про цифрову фотографію. Перші цифрові камери з'явились десь у другій половині 50-х років 20 століття. І вони
базуються на тому самому. В принципі, ну, тільки там додали оптику, поставили матрицю. Тобто входять промені, створюються зображення, ми його фіксуємо. Ми його фіксуємо будь-яким фотоапаратом, хоч він виглядає так, хоч є це камера мобільного телефону, це одне і те саме, є оптична система, що фокусує промені, і є матриця, яка їх реєструє. Як нам кажуть фізіологи, приблизно так само працює і людське око. Тобто є оптична система, там райдушка, зіниця, кришталик, вони фокусують промені на сітківці. І як нам фізіологи також кажуть, що є така невеличка область сітківки, яку називають фове, де сконцентровані ці колбочки, більшість їх, і це фактично та частина, де ми бачимо чітко. Тобто, якщо нам здається, що ми ось дивимося перед собою і чітко бачимо усю картину, що ми бачимо перед собою, то дійсно нам це лише здається. Тому що насправді ми чітко бачимо, ну, як стверджують, десь від 1 до 5 градусів тілесного кута, а все інше ми бачимо приблизно. Тобто, якщо ми роздивляємось якусь картину, нам лише здається, що ми її бачимо всю. Так, ми в принципі все якось бачимо, але в якийсь конкретний момент ми бачимо щось одне. Ми можемо з досить великою швидкістю, скажімо так, змінювати наш фокус. Як кажуть, це від десь від 0,05 до 0,3 секунди на це ходить, але ж ми одночасно все чітко бачити не можемо. Тобто в якийсь момент ми бачимо чітко ось так, в якийсь інший момент ми чітко бачимо так, приблизно потім так, потім так. Хто як бачить, це несуттєво, але ж приблизно це є так. І ось тут людський зір повністю відрізняється від комп'ютерного, тому що якщо нормально оптика сфокусувала промені на матриці, то реєструється зображення повністю по всій площині матриці одночасно. Ну, матриця виглядає якось так, а під мікроскопом вона виглядає якось отак. Тобто це однакова прямокутна регулярна матриця. Якщо оптика працює нормально, все чітко сфокусовано, зображення реєструється повністю одночасно по всій площі. Ось тут, де комп'ютерний зір точно переважає людський зір. Тобто отримати ми зображення можемо, якщо все нормально, і комп'ютер це робить швидше, а робить повністю, йому не треба якось там змінювати параметри камери, щоб подивитись на все зображення. Це стосовно отримання зображення, а тепер стосовно його аналізу. Ось аналіз зображення, ну ось є фотографія, і що тут ми бачимо? Також ми бачимо небо, бачимо землю, бачимо будівлю, бачимо людей і бачимо от пам'ятник Моцарту. Ось ми це бачимо. Щоб, скажімо так, це зображення зафіксував комп'ютер, і що ж бачить він? А він бачить ось що. Насправді це зображення ліворуч, ну воно приблизно десь складається з мільйона точок. На ось цій таблиці праворуч я навів 30 на 9, тобто 270 точок. Насправді ми тут Моцарта побачити не можемо, тому що це ми бачимо лише верхній лівий кут цього
зображення. Чому тут трійки чисел у кожній оцій клітинці? Тому що це зображення кольорове, стандартна модель для камер RGB, Red, Green, Blue, тобто трійки чисел, мається на увазі, що у нас перше число ось у клітинці 1-1, 112, 138, 178, тобто 112 це по червоному каналу, 138 по зеленому, 178 по синьому. 0 відповідає відсутності сигналу, тобто чорному, а максимум 255 відповідає максимальній яскравості по цьому каналу. Це стосовно кольору. Про колір більше розповідати не будемо, тому що тут колір – це доволі складна штуковина, це не довжина хвилі, це не дуже менш об'єктивна характеристика, ніж довжина хвилі, тому про колір ми поки що не розповідаємо, і ту саму задачу намагаємось вирішити у зображенні чорно-білому. Бачимо той самий пам'ятник Моцарту, і комп'ютер при цьому бачити буде ось це. Це канал яскравості, тобто інтенсивності, ті самі точки, 0 буде відповідати чорному, 255 буде відповідати білому. Ну, ось ми тут бачимо 20, наскільки то там, на 7, здається, да? 140 точок. Тут ми також не побачимо Моцарта, тому що ми тут бачимо той самий приблизно шматок неба. І насправді тут не так же легко сказати, що це небо, але ж з таких даних ми маємо якось проаналізувати сцену. І комп'ютер має сказати, що тут є небо, дерева, людина якась, пам'ятник стоїть, ось будівля якась, ось таких чисел він має це зробити. І тут наука ось цей комп'ютерного зору, комп'ютер віжен, ну це фактично про аналіз зображень, про інформацію, яку можна отримати з зображень. Найбільш типові задачі, які тут розглядаються, це розпізнавання чи класифікація об'єктів, а також класифікація сцен, і відстежування чи супроводжування об'єктів на наступних зображеннях. Насправді ці задачі є різними. Вони інколи вирішуються однаковими методами, інколи ні. Чому вони є різними і чому різними методами? Тому що якщо в нас є статичне зображення, одне фотографія якась, то нам, в принципі, не дуже критично, мабуть, для нас, скільки часу буде аналізуватись це зображення. Скажімо, ми проаналізуємо фотографію за півсекунди чи за 15 секунд. Ну, якщо ми їх аналізуємо кілька, для нас це взагалі не суттєво. Якщо ми їх аналізуємо в тисячі, то це вже більш суттєво, але не критично. Ситуація є дещо іншою, якщо ми аналізуємо не одне зображення, а аналізуємо інформацію з камери, тобто, скажімо, от з автопілота Тесли. Автомобіль рухається, надходить інформація з камер, з чотирьох камер, ми їх аналізуємо, ну, камери, скажімо, працюють в режимі 25 кадрів на секунду, тобто нам за одну 25 долю секунди ми маємо проаналізувати, ну, принаймні, дані з передньої камери. Ну, краще з усіх камер, ну, принаймні, з передньої. І ось тут обчислювальних можливостей навіть потужних комп'ютерів в Теслі стоять значно потужніші комп'ютери, ніж звичайні офісні. Саме тому, коли зупинялись там півтора роки тому заводи Тесла, тому що не вистачало чіпів, мікросхем, там стоять потужні комп'ютери, але все одно інколи потужності поки що не вистачає.
для аналізу такого відеопотоку, тим паче з кількох камер. І тут, в принципі, треба знаходити баланс між точністю розпізнавання, з точністю аналізу інформації та швидкістю. Знаходити баланс, і інколи швидкість може бути більш важливою, аніж точність. Ну, скажімо, якщо той самий приклад автопілот Тесла. Їде автомобіль і бачить попереду лежачий поліцейський. І якщо, скажімо, через 15 секунд після цього буде готовий точний аналіз, що це насправді було, це лежачий поліцейський як елемент дорожнього покриття, чи насправді там кружав хтось, то через 15 секунд це, мабуть, вже майже нікому не цікаво. Тому треба робити деякі речі швидко, інколи навіть зменшуючи точність. Тому розпізнавання і відстежування інколи роблять різними методами. І от основні задачі такі: як вирішувати їх, розв'язувати? Ну, як завжди. Як люди роблять щось нове? Це є два класи підходів. Вони можуть перемішуватись, вони можуть доповнювати одне одне, але ж їх принципово різних є два. Це перше, це намагатись повторити те, що в природі вже є. Ну, як приклад, скажімо, ось летить альбатрос. І ось летить дельтаплан. Так, дельтаплан не може рухати крилами, але ж альбатрос у стаціонарному польоті також ними не дуже рухає. І інший приклад: а якщо не вдається повторити, наприклад, зробити макроскопічний аналог, щоб повторював рухи калібрі, поки що не вдається, ну, роблять щось геть інше, що приблизно може досягти приблизно того ж самого результату, але якимось іншими шляхами. І так само і тут, і в комп'ютерному зорі. Тобто підходи є два. Перший – це намагатись повторити те, як людина аналізує інформацію, або, скажімо так, як ми розуміємо, як людина аналізує інформацію. Це перший підхід. І інший підхід – це зробити щось зовсім інше, що люди точно не роблять, але що нам дасть приблизно той самий результат. І на сьогодні поговоримо про, як я його умовно назвав геометричний підхід, це те, де за своєю ідеєю ми аналізуємо інформацію приблизно так само, як і комп'ютер. Ось є фотографія, де зображені якісь елементи кріплення. Вони всі металеві, і як їх ми між собою розрізняємо. А за формою? Розрізнаємо за формою, кольору тут немає, зображення чорно-біле, розрізняємо за формою. Ну, скажімо, беремо ось цю частину, збільшимо її. Ну, ми бачимо, що це за форма. Це кільце, розірване кільце, ну, можна сказати, що це щось типу шеби Гровера. Ну, а для того, щоб проаналізувати цю форму, одним із можливих підходів є визначення меж об'єкта. Як ми можемо визначити межі? Ну, ми ж бачимо, що це кільце, так? І ми бачимо ці межі, ми можемо їх обвести, а як зробити так, щоб це там їх? Ось тут на цьому прикладі дійсно межа це якась точка межі, це точка різкої зміни значення інтенсивності.
Ну, скажімо, беремо ось якусь збільшену частину, це не це зображення, якесь інше. Чорний в нас це 0, нагадую, білий це значення 255. І вздовж цієї червоної лінії ми побудуємо функцію інтенсивності зображення. Тобто, якщо рухатись зліва направо, буде там 255, потім трішки менше, потім 0, потім трішки більше, потім 255, ну, буде функція виглядати якось ось так. Як тут визначити межу? Ну, знайти похідну. Екстремуми похідної, тут це і будуть нам вказувати на межу. В принципі, все є зрозуміло. Єдине, що це в одновимірному випадку. Ну, у двовимірному ми від звичайно похідної переходимо до часткових похідних, тобто до градієнта. Знаходимо напрямок градієнта, все працювати буде. Але ж, якщо ми беремо похідні, то справжня похідна в нас це ось що. Це границя. Ліміт, по-русски предел, предель та ікс, що наближується до нуля, ось такої штуковини, і як нас вчили на матаналізі, можна сказати, що якщо ця границя існує, якщо границя праворуч дорівнює границі ліворуч, то це і буде похідна. Але ж в нас ніяких безперервних функцій насправді тут немає. В нас є таблиця чисел. Тому ми маємо вигадати якийсь дискретний аналог похідної. Наприклад, ось такий, або можна вигадати інший. Це, скажімо так, стрічки сунутий праворуч, можна взяти ліворуч, можна взяти середній, симетричний. Але ж це, ну, ніяких границь, лімітів тут не буде. Це буде якийсь аналог. В принципі, нас це влаштовує, але ж тут будуть проявлятись ті самі властивості, що й в звичайних похідних, але ще в більшому ступені. Тобто, якщо в нас є шум, на попередньому прикладі в нас приклад був ідеальним, в нас там було чітко 0, потім чітко 255, а тут є якийсь шум, як завжди він є. І ось функція в нас ось така. Ми бачимо, в лівій частині в нас 0, в правій частині це 255, тобто це, якщо це зображення вздовж якоїсь лінії, ліва частина чорна, права частина біла, ось тут посередині межа. І беремо ці дискретні похідні. Тобто різниця між сусідніми значеннями і ділимо на дельта х. Дельта х у нас 1. Ділимо, отримуємо щось ось таке. Виникає питання, а де тут межа? Як її побачити? Ніхто цього не знає, тому перш ніж це робити, ми маємо прибрати якось шум, згладити. Він згладжує усе, трішки розпливаються межі. Тобто був ось такий, потім ми згладжуємо, отримаємо більш розпливчасту таку картинку, але межа на тому самому місці, ми це все визначити можемо. Клас. Межу знайшли. Навіть візуалізувати можемо. Тобто на зображенні праворуч білим кольором позначені ті точки, де приблизно таким самим методом максимума градієнта були визначені межі. А тепер же ми хочемо аналізувати форму. Далі робиться ще одне. Ми об'єднуємо їх в контури. З контурів робимо замкнені якісь фігури. Це ми пропустимо. А далі, якщо в нас вже є ці замкнені фігури, ми маємо якось аналізувати форму. Як це робити? В принципі, для геометричних фігур, ну, це ця наука, як і вся геометрія на площині їй
кілька тисяч років, тут багато чого вже винайдено. І з таких зрозумілих характеристик, які використовуються найчастіше, що ми аналізувати можемо, це площа тілові, центр мас, периметр, компактність і подовженість. Що це таке? Ну, площа – це просто кількість точок, що належать фігури. Координати центру мас визначаються так само, як центр мас реальної плоскої якоїсь фігури. Компактність – це відношення квадрату периметра до площі. Ну, найкомпактніша фігура кола – це буде коефіцієнт компактності 4π. Ну, далі квадрат йде, ну, еліпс буде щось між ними, якийсь еліпс таким, мабуть, буде так. Це те, що легко формалізувати, і те, що ми приблизно аналізуємо так, як і комп'ютер. Можна вигадати багато інших характеристик, деякі інваріантними стосовно простих перетворень, тобто переносу повороту, деякі є інваріантними стосовно масштабу. Ну, один приклад наводжу, це використовуючи площу та ось такий параметр, як елонгейшн, подовженість, який визначається ось так. Це він змінюється від нуля до одиниці. Тобто нуль – це буде для таких довгих предметів, скажімо так, як близько нуля, це буде як там спиця, голка, олівець, щось таке, а одиниця – це буде коло. Замість нього інколи використовують інтенситет, тобто паки також змінюються від нуля до одиниці, ну, де нуль буде коло, а одиниця – це буде довгий такий якась фігура, або те, або інше. Ну, я показую на прикладі подовженості цього elongation. І ми хочемо, скажімо, ось приклад, такий традиційний навчальний приклад, є фотографія, і ми хочемо відокремити, у нас є тут ложки, є шматки цукру, є щось інше, інші об'єкти чи шум. Ми хочемо відокремити одно від іншого і класифікувати це якось. Можна це робити за оцією подовженістю. Обчислюємо для кожної фігури замкненої ось цей elongation, подовженість. Ось для майже квадрата, це ось тут воно нам показує 0,08, для довгих це близько до нуля. Далі це якось малюємо. Ну і тут ми бачимо, що за одним параметром ми не дуже це можемо відокремити одно від іншого, тому що ось сині ложки, а шум також може бути довгим. Нам заважає шум. Шум може бути різним. Але ж якщо ми введемо іще один чи кілька параметрів, скажімо, додамо ще до аналізу площу, то ми отримаємо ось що. Тобто ложки групуються з невеликим близьким до нуля значенням оцієї подовженості, приблизно однаковою площею. Цукор групується в іншій частині, а шум чи інші об'єкти, скажімо так, він може бути довільним. І якщо брати цих параметрів кілька, ми, в принципі, можемо класифікувати на зображенні об'єкти простої форми. Де це працює? Це працює у випадках, коли в нас ми хочемо знайти на зображенні об'єкти якоїсь стабільної форми, тобто якщо наш об'єкт не змінює форму, тобто це точно не люди, не тварини, це якісь об'єкти незмінної форми, і цих форм є небагато, тобто зліченна кількість. Це можуть бути і одиниці, десятки, сотні, в принципі будь-яка зліченна кількість. Ну, скажімо так, ми так точно не можемо класифікувати дерева в лісі, тому що там форм буде незліченна кількість.
Ну, наприклад, то ось такі об'єкти ми так визначати можемо. Це невелика кількість форм, їх описати можна, вони не змінюють форму, поки з ними все в порядку. На статичних зображеннях, тобто ось такі методи працюють. Ну, або такі якісь об'єкти, кораблі якісь, катери. Вони також не змінюють форму. Ось такий геометричний підхід в якихось випадках працює. В принципі, ця наука є молодою, вона активно розвивається, тому не можна сказати тут, що якщо стоїть задача знайти який об'єкт якогось класу чи зробити щось, що треба робити так і ніяк інакше. Ні. Є багато методів, інколи краще працюють одні методи, інколи краще працюють інші методи. Ось геометричні методи, скажімо так, ось ті, що я умовно назвав геометричними, добре працюють на аналізі статичних зображень, де ми шукаємо якісь об'єкти відомої нам форми. В інших випадках нам потрібні більш складні методи з геть іншими підходами. Ну, але про це вже не сьогодні. Дякую за увагу. У мене все. Дякуємо. Є питання? Ну, я думаю, ми обговорення зараз винесемо. То дуже дякуємо за тих, за таку науково-популярну лекцію. Стало зрозуміло. Приєднуємося. Так. Ні. Я не зрозуміла. Що саме? Так, Упс. то зараз приєднається до нас. Що я можу сказати? Ми навіть не здогадуємося, який у нас комп'ютер представляє собою наша голова і скільки операцій ми можемо робити. Ой. І коли це все ми намагаємося передати ці властивості машині, скільки потрібно кроків зробити для того, щоб ми отримали той результат, який ми маємо миттєво. Так, але ж машина це робить іншими методами. Коли ми дивимось на якусь гайку, ми останнє, про що ми думаємо, це про максимум градієнта. Тому ми це робимо якось одним чином, а машині зручніше це робити іншим чином. Так. Звичайно.